Вже рік тягнуться суди по справі екс-голови Липоводолинської райдержадміністрації Валерія Олещенка. Затягує справу адвокат колишнього чиновника, стверджують потерпілі. Тим часом із потерпілих намагаються зробити обвинувачених. Наш Власко розбирався на місці події. Днями відбулося ювілейне 30-те засідання суду по справі Валерія Олещенка, екс-голови Липоводолинської райдержадміністрації, який разом з подільниками вкрав вулики у місцевих мешканців. Сам пан Олещенко пояснює затягування процесу великою кількістю матеріалів. Об'єм матеріалів великий, тому я не знаю, скільки адвокатів, я думаю, як мінімум 10 днів, як мінімум. Потрібно для того, щоб все вивчити. Потерпілі бізнесмени, які через таку судову тяганину цілий рік не можуть забрати своїх вуликів, впевнені. Захист Олещенка навмисне затягує судову справу, аби екс-чиновник побільше побув на свободі. Адвоката, временного адвоката, адвокат приїхав, временного ознайомлення. Ну, тобто те саме, що було сьогодні. Це з зими вже тягнеться, ще перед уходом воно почалося, і ось по сей день. А от адвокат потерпілих наголошує, на горе захисника вже подали скаргу в адвокатську колегію. Обґрунтованість прогулів не вірять. Зі сторони голови суду ми неодноразово вже зверталися до судді з приводу того факту, що було відправлено відповідне звернення зі суду в Чернігівську раду адвокатів для притягнення даного адвоката до дисциплінарної відповідальності, так як він затягує кримінальне провадження. Місцеві активісти розказують про Валерія Олещенка страшні речі. Мовляв, той разом з друзями вербував селян. Мовляв, якщо будуть з ним, буде щастя. А як ні, служба у АТО. У екс-голови РДА, мовляв, все під ковпаком. І поліція, і прокуратура, та інші державні органи. Ці люди, які копійками заробляли на ті вулиці, на ті пчелосіння, я сам пасічник, я знаю, з яким трудом цей мед достається. Він не солодкий, він гіркий. І на даний час їм потрібно працювати зараз у полі, вже до зими бджолики, треба підготуватися чисто. Вони ходять в оці наші так звані народні суди, де добиватися правди ноль. Нагадаємо, Валерія Олещенка спіймали на хабарі. Також йому закидають крадіжку вуликів у Липоводолинському районі. Максим Едель, Сергій Панченко, новини СТС.